Консервант – таке страшне слово, яке дуже всіх лякає і підштовхує багатьох створювати косметику без консервантів. Але, друзі, навіщо так ризикувати здоров'ям своєї шкіри? Краще давайте разом розбиратися, як можна зменшити кількість консерванту в косметичному засобі і при цьому зберегти його стабільність. З вами Олена, канал «Косметична кухня Б'юр». Додивляйтесь це відео до кінця, ставте лайки, а також поширюйте його між іншими кремоварами. Отже, одним з найпопулярніших бустерів консервантів виступає компонент пентиленгліколь. А інколи цей компонент і повністю може замінювати консервант. Пентиленгліколь має рослинне походження та виробляється великою кількістю компаній. І зараз на прикладі пентиленгліколю під торговою назвою Alien 5 ви бачите, що 5% пентиленгліколю по ефективності може замінити 0,75% феноксіетанолу у формулі шампуню. Якщо чесно, ми не тестували пентиленгліколь як моноконсервант. Але 2-3% у формулах додають косметиці додаткові зволожуючі властивості і дозволяють зменшити кількість основного консерванту. Як надовго той чи інший консервант збереже вашу косметику? Це дуже популярне питання, відповідь на яке вам зможуть надати тільки лабораторне дослідження вашої конкретної формули. Більше цікавої інформації саме про консерванти я розповідала в іншому відеоуроці. Переходьте за посиланням в підкасті та під цим відео для його перегляду. Іншим популярним бустером є пропандіол, який можна зустріти в безлічі косметичних формул, адже цей компонент відноситься до мультифункціональних. Він додатково зволожує шкіру, є солюбілізатором, покращує сенсорні відчуття після нанесення косметики і, звичайно, виступає підсилювачем основної дії консерванту. І як це можна побачити на приведеному графіку. При тестуванні брали 50% рекомендованого дозування консерванту і додавали пропандіол від 2 до 6% і перевіряли, яке поєднання відсотків введення консерванту і пропандіолу буде забезпечувати проходження контрольного челендж-тесту. І як ви бачите, навіть 2% пропандіолу були дуже ефективні. І третій компонент, на який я хочу звернути вашу увагу, це рослинна саліцилова кислота. Мабуть, всі знають, що саліцилова кислота володіє вираженою антимікробною дією. Саме тому її часто використовують в засобах для проблемної шкіри. І ці ж самі антимікробні властивості роблять її чудовим бустером ефективності консерванту. Зараз ви бачите челендж-тест, де в водний розчин рослинної саліцилової кислоти додавали мікроорганізми і досліджували їх вміст на протязі 28 днів. І вже на протязі перших 7 днів спостерігається зменшення вмісту всіх мікроорганізмів на 99,9%. Крапка. Тут більше нічого доводити про ефективність цього компоненту. Просто пам'ятайте, що використання рослинної саліцилової кислоти від 2% додає косметичним засобам консервуючих властивостей і дозволяє зменшити відсоток введення основного консерванту. Але разом з цим інгредієнт також активно виступає ексфоліантом, антиоксидантом і чудово доглядає за проблемною шкірою. Більше досліджень цього компоненту ви знайдете за посиланням в підкасті, а також в описі під цим відео. Скажіть, а які бустерні компоненти для підсилення ефективності основного консерванту використовуєте саме ви? Я чекаю на ваші коментарі і рекомендую переглянути інші цікаві відеоуроки від каналу «Косметична кухня Б'юр».